Василь Чамбул та Юрій Климук – співзасновники аграрного підприємства «Вівачеві Долішньому». В сільському господарстві працюють майже 20 років. Зараз мають 6 працівників і 145 гектарів землі. Ми все життя займалися насінням, але так як насіння займає між такий сезонний характер роботи, нам треба було задіяти працівників своїх круглорічно. В нас, в моїх партнерів, вони самі родом з Тернопільського району, батьки, родичі тут живуть, мають свої паї. І ми вирішили, що ми зможемо ті паї самі обробляти, самі вирощувати на них ті чи інші сільськогосподарські культури. Василь Чамбул розповідає, що розпочинали свою діяльність із техніки українського виробництва, яка була у вжитку. Ти виїжджав в поле, тобі щось зламалося, ти мусив їхати шукати запчастину, це все робити. Вона не мала тої потужності, відповідності не могла зробити ту роботу, яка потрібна. Цього року підприємці звернулися в Міжнародний благодійний фонд «Жнива перемоги», фундатором якого є благодійник із Сполучених Штатів Америки Говард Баффет, розповідає Юрій Климук. Заявку на техніку для посівних робіт подав Василь Чамбул. Вони нам скинули бланк заявочки, де потрібно було вказати площу, яку ви маєте або у власності або в оренді, тобто кількість земель, які ви обробляєте, потім фінансову звітність, відповідності, як ви здійснюєте свою господарську діяльність, і заявку про те, яка саме техніка вам потрібна. Від фонду «Жнива перемоги» підприємці отримали трактор і сівалку. Розгляд тривав недовго. Прийняли рішення нам надати техніку, ми поїхали в Рівне, забрали її. За наш рахунок, за наш кошт, тільки логістика з Рівного. До 15 червня ми повинні техніку повернути на місце. Максим Зубастич – механізатор. Він готує техніку до виїзду в поле. Через війну Максим переїхав з Херсонщини. Вдома також працював в агросекторі, а тепер отримав роботу в Івачеві Долішньому. Але вдома таких тракторів не було. Були МТЗ, ЮМЗ, а тут вже більш вища комплектація. Дуже потужний трактор, файна сівалка, дуже широка. Не треба дуже багато ганяти по полі. Юрій Климук розповідає, щороку засівають пшеницю, ячмінь, сою, соняшник і кукурудзу. Він каже, війна вплинула на роботу підприємства. І всі, хто зачепилися, війна, і хлопців забрали трохи на війну, і дехто пішов добровольцем, і це все наклалося, і ціни зросли на паливо і на добрива. А на насіння, на жаль, на зерно впали. Через то дуже великі складнощі. За сприятливих умов агропідприємство завершить посівні роботи цього тижня. Господарство невеличке, маємо в розпорядженні техніку ще радянських зразків, а тут завдяки фонду «Жнива перемоги» отримали новий сучасний трактор, нову сучасну сівалку, і це надзвичайно сильно нам допомогло. За словами Юрія Климука, до початку жнив підприємці знову звернуться у благодійний фонд. Труднощі долаємо всіма зусиллями, тим більше, що порівняно з тим, що відчувають ті хлопці на передовій, це взагалі не труднощі, це якісь такі незначні маленькі проблемки. Ганна Кісіль, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.